постраждалих і більше. Тобто формально, коли двоє постраждалих і більше, вже повинні користуватися чим? Сортувальними долонами. І коли двоє постраждалих і більше, можливо, повинні бути ще одну бригаду на себе. Коли троє і так далі, так далі. Тому якщо ми в Україні мали монітори всіх випадків, які ми зіткалися в житті наших медиків України, коли ми ці випадки всі аналізували, ми могли на сьогоднішній день собі максимально чітко уявити, якою повинна бути система надання екстрадиту в Україні. Великий жаль, такого моніторингу немає, тому все, що я хочу і додати, це є порівні якісь розмірів, зокрема, це аналізу ваших дій під час наших попередніх чемпіонатів і низки навчань, які відбулося проводити цих катастроф. Давайте ми згадаємо, що ж у нас на сьогоднішній день працює з цих питань. Чи у нас на сьогоднішній день є самою першою проблемою, це взаємодія між службами. Медики пожежні, медики поліції. Приїжджають перші і приїхали, і ніхто не знає, що хто має робити далі. Ми повинні переконати на наших навчаннях працівників силових структур, що коли на театрі подій появляється доктор, чи парамедик, чи фельдшер, це не має значення. Медик виїзної бригади, що призупинився, той ж доктор. А чим ми повинні вам що? Допомогти. Якщо такої взаємодії на рівні силовиків між вами не буде, то ваш пацієнт труп. Ми це повинні говорити чесно, відверто і відкритими словами. Тому що дуже часто, навіть у цьому випадку, коли лежить цей автобус, ситуація була в Прошові, коли водій помер за кермом і наїхав на дизель, який проходив по переїзду. Автобус спорнуло, він там зачепив дорожньо-транспортну будку, автобус сплющило на 30%. Тобто це апріорі означає, що половина пацієнтів в цьому автобусі вже є апріорі червоні. Так чи ні, і там було 5 трупів в ньому і 12 госпіталізацій. Хоча автобус був набитий на базі, в ньому влазу 36 чоловік. Тобто таке цікаве співвідношення. Автобус деформований на одну третину. 5 трупів, 12 госпіталізацій. Всі лишилися живі, значить 5 плюс 12 – це 17, 35 місць. Тобто залишається ще приблизно 17 чоловік, вийшли своїм ходом і до заводичної дорожки не зверталися. Ні, тобто це є такий своєрідний парадокс. Це перше, що поліція пропонувала. Якщо перед Євро 2012 проводила навчання на трасі Львів-3 і викликали в режимі онлайн свої структури, гляньте, будь ласка, міліція приїхала на 7-й хвилині, і мене стики на 16-й, швидка на 18-й хвилині. Питання, що має робити пересічний поліцейський, коли приїхав на масовку, коли немає ні СНС, коли немає медиків? Що має робити СНС в ситуації? Що має робити медик? Тому масовка – це є командна гра, це повністю командна взаємодія. Тобто і поліцейські, і СНСники, і медики повинні грати по одному сценарію. Всі ці люди повинні собі чітко уявляти, яка буде дія, який алгоритм дії в тому чи іншому випадку. Якщо цього не буде, то пацієнти наші приречені. Далі взаємодія між самими бригадами. Приїхало 3 бригади, 4 бригади, 2 бригади. От хто з них повинен себе обіймати функцію лідера, хто функцію не лідера. І в медицині катастроф однаково цінується як здатність одної бригади на себе взяти лідируючу функцію, так і здатність інших команд сказати так, ми в вашому розпорядженні. Бо дуже часто буває так, ми запускаємо 3 команди на 30 чоловік чи на 10 чоловік. Кожна команда капає першого зустрічного і вони собі там обтузяться з ним. А всі інші пацієнти там. Ну, вони там потім вішаються, там, стрибають з вікна, ну, роблять всякі турниці для того, щоб це вже так виходить глузно над командами своєрідними. Але насправді ці всі речі просто вже так пропоновані в сценарії для того, ну, вже ситуація пішла пахло. Тому треба, щоб команда, одна з бригад повністю охопила в своїй свідомості всю подію, яка виникає. І тут немає мудріших, немає дурніших. Нас не відбирають з лідерівськими якостями лише групу. Ми туди йдемо, так складається наше життя і обставини. Тому керівник служби, який є, повинен чітко знати свій персонал. Це лідер, це не лідер, а це теж лідер. І тому, щоб він ці бригади тасував таким чином, щоб в бригаді була особа, яка має лідируючі властивості. І цих осіб треба послати на навчання. Їх треба розвивати, тому що той, котрий не лідер, він так буде собі тою тяговою лежавкою, з дошкою, з сумкою, з дефібрилятором. А лідерам треба мати ще здатність управляти процесом. І тому не треба особливо любити цю ситуацію, але при умові, якщо керівник служби хоче добитися позитивного кінцевого результату не для власної кишені, а для користі громадської справи. Правило золотої години. Сьогодні говорили про аеромобільну евакуацію, в масовому випадку гелікоптер – це супер річ. Причому немає значення форма власності. В Польщі, коли ще не було літнього побутові, чергували вертольоти пожежні, поліцейські, пограничні і
економічні і військові. І майже вся територія Польщі була під час вертольоту торів, де коли виникає масовка, завжди когось треба завести в лікарню вчасно. Тому вертольот є обов'язковим елементом, і причому вони мали змогу, що будь-який пересічний медик міг викликати на себе вертолітство і метою, щоб його завести в сучасну лікарню. При умови, що там є emergency, при умови, що там є вертолітне. Найдачі. Зараз з'явилося найпритніше побутові, це виїзна бригада на вертольот. Ви в'їжджаєте виклик у собі міській місцевості, і це не насправді працює. Проблема, яку лікарню вести. Оскільки що місяця немає, але кожного дня на ваші диспетчерські має бути інформація, яку лікарню, з якою патологією пацієнтів можна вести. Зараз в Тернополі формують два місяці, одне травматологічне, інше невідкладні стане кардіологією, гінекологією, акушерство та завгодно. І тому травму везуть одну лікарню, там буде міститься департамент травматологічного характеру, друга травма, а не травма везуть інше. Але зараз є проблема з кадровим потенціалом, тому що хтось хоче забрати фтизіатрів, пенсіонерів, дерматологів. Тобто ситуація знову ж буде яка? Всіх неугоди головного лікаря скидають, і ця ситуація знову буде ніяка. Якщо ви не піднімете міститься, то питання про промовитися вчинити не стоїть, як таке, там, чи про мегапідготовленого фельдшера, розумієте? Тому що ці речі, це є... Речі вплинути багато самого тіла. І тому, щоб навести лад в цьому всьому дійсно, повинні поставити мету. Що ми хочемо в медицині катастрофи досягнути? Мета є перед вами, вона є записана, описана всіма корифеями, хто займався медициною катастроф, що це всі вкрати. Що ми повинні в медицині катастроф рятувати якомога більшу кількість людей. Що це апріорі означає? Що ми всіх що? Не врятуйте, ми всіх не повинні, ми не можемо врятувати. А головною проблемою, чому ми не врятуємо всіх, цей дефіцит наших ресурсів. Якщо ви маєте 10 постраждалих, 3 флакона якогось каплення і 3 системи, а треба капати 5. Ви зможете 5 капати одночасно? Не зможете. Тому ви будете тупо капати тільки 3. І то при мові, якщо буде ще людина, яка буде цю капельницю, що робити? Тримати. Ми там якось раніше грали складати під спину, от ми з Пилюком експериментували ці пласті паки, а вони працюють тільки тоді, коли поплавок стоїть вертикально. Тобто я поклав його під спину, але поплавок має бути вертикальний, і то повинен бути вищий рівня вени, як ви вливаєте. Або повинна бути система без поплавка. Без поплавка використовувати що? Не можна. Треба мати цей нагнітальний пристрій, коли закачали. Якщо вам треба провести знеболення, і у вас є 3-2 чи 3 атоми морфіну, ви вважаєте, що ви можете вколоти 3, а треба вколоти 10. Тобто вколоти тільки що? 3, а на 7 просто по телефону скажете. Мені треба було ще знеболення, щоб бригада, яка приїде друга, привезла додатковий ресурс. Якщо бригада приїде через годину, то ті 7 чоловік, які ми морфін не вели, вони будуть про вас погано думати. Але це є факт. І з тим фактом треба що зробити? Змиритися. Якщо у вас є ситуація, що треба просто якусь іншу інтервенцію, у вас тільки є один засіб для тої інтервенції на 10 чоловік, робити сну, це що? Одному. І тому перед вами стоїть колосальна велика проблема в медицині, проблема вибору. Питання звучить, кому? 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 Тому для цього особливо придумана система чого? Медичного сортування, щоб виділити людей, кому треба надавати допомогу в першу чергу, кому в другу чергу, кому в третю чергу. І щоб ми зараз з вами не продумали, не говорили далі, щоб вони чітко собі пам'ятати, що в медицині катастроф, якість надання медичної допомоги – це є моральна проблема медичного працівника. Це є ваша внутрішня моральна проблема, тому що очі людини, яка хоче вас допомоги, а ви стоїте, може тільки що його. Погладити, ви не маєте на це ресурсу. І ми ще з вами теж дискутуємо до сьогоднішнього дня, а якщо приїде друга бригада, ви маєте право когось евакуювати? А ні. Друга бригада ще привезе 3 системи, вона налагодить капання ще тим 3 недостающим, вона ще привезе 4 вкладки якихось медикаментів, знеболення, вона ще зробить цим знеболення. Тому фактично в ідеалі евакуація почнеться тоді, коли на одного червоного буде що? Одна бригада, або хоча б на одного червоного першої лінії, умовно найчервонішого. І для того, щоб ви вночі спокійно спали, щоб ви кохані дружини приходили світлани, чоловіки, вас потім вночі не метали сумління ваше, так, що ви щось не так зробили, що ваші чоловіки приходили до вас. Вони не мучилися вночі, що ви зробили щось не те, бачачи як очі вмираючої людини, ми повинні вас озброїти якимись такими залізобетонними критеріями, доказовими, на основі яких ви повинні в ситуації зробити висновок. Я зробив все, що міг. І дуже велике значення має статус і відношення вашого
керівника до вас, тому що після кожного випадку масовки, це так як використання бойової зброї. Ви трьом людям надали допомогу, четвертий умер, тому що у вас не було ресурсу. Фактично, де його можна сказати вбили, правильно чи ні? Коли використовують поліцейський чи спецназ зброю в цивільних умовах, він потім має роботу з психологом, там, тренером. Тобто керівник повинен зробити, а ви теж є і керівники, майбутні керівники, повинні зробити такий дебріфінг, щоб ця людина випустила пару і розуміла, що в стосунках з керівництвом і своїми товаришами він не є там негідною людиною, що не врятував життя, а він людина, яка зробив все, що було в його силах. І тому ця теза вирішальна взагалі в медицині, яка розпрошує, ми повинні рятувати максимально можливу кількість людей. Якщо ви врятували з 10 5, але ви реально врятували, 5 втратили, ну так могло здатися, тому що не вистачило ресурсу або чогось ще. І дуже класно з цього приводу сказав Микола Іванович Корогов, великий росіяни, вони в місті Вінниці. Мовою оригіналу, що не медицина, а адміністрація грає рішаючу роль, є як взагалі медицинські допомоги раненим больними, діатрівини. Тобто не вміння вас лікувати кожного конкретного цього пацієнта, у вас виходить супер, а вміння правильно застосувати ті недостаючі ресурси, які у вас є, для того, щоб надати допомогу якомога більше кількості людей. Для того, щоб це зробити, треба займатися таким менеджментом медицини катастроф. Менеджмент – це означає, що ви одночасно повинні це похопити всіх, тримати їх у вас. Тому, коли ви приїжджаєте на масовку, ви перша команда, ви приїхали і стали. Зайняли позу Годима номер один, демонструю. Позу Годима номер один. Стали і нікуди не що? Не йдете поки що. Тому що ви повинні з'ясувати, що сталося. Скільки постраждали, де є безпечне місце, і дуже класно, коли вже перед нами приїхали такі силові структури, які несуть це безпосередньо відповідальність. Але дещо пізніше. Значить, 370-й наказ, 2009 рік, положення про єдину систему, правила виклику, бла-бла-бла, і порядок дій медичного персоналу швидкої допомоги при ліквідації медичних наслідків надзвичайних ситуацій. Далі трошки позадорного. 2009 рік, потім ми успішно рухаємося до приймаємо закон про екстрену медичну допомогу. В ньому є теж фраза, а також при надзвичайних ситуаціях, ви його дуже чудово знаєте. 12 рік, 18 квітня, приймається розподіл, розподіл на червоний, жовтий, зелений, чорно-фіолетовий, так і непонятно критерію фіолетового сьогоднішнього дня, що немає, але дещо пізніше покажу. Так само в розпорядженні було вже травневого дня року, ймовірна кількість постраждалих на стадіоні, якщо там виникає, коли на стадіоні було 100 тисяч, 20 тисяч, 200 тисяч, скільки, яка буде частка червоного, жовтого, зелений, для того, щоб можна було щось що. Спланувати, передбачити, за пів родини вибити якісь бабки на випадок, якщо там було щось таке. Ну і оця схема, я вважаю, що зіграла рокову роль з вами. Тому що коли приїжджає 4 бригади на 4 червоних, на 5 жовтих і на 10 зелених, чомусь всі бригади хочуть розгорнути майданчик, і тих всіх 4 червоних взяти і винести на червоний майданчик. Це було на всіх змаганнях, які були попередні. Навіщо? Якщо є 4 бригади на 4 червоних, тобто є одна бригада, одного червоного, і місце безпечне. Питання, навіщо всіх виносити на сортувальний майданчик? А ви чомусь от апріорі хапаєте і кудись виносите. Інша річ, коли було в Києві у 2013 році, коли було 36 бригадах на 2 бригади. Тоді, очевидно, був сенс якось їх зносити, щоб наступна бригада не ходила там по тілах, а де мій червоний, а згрупувати їх на одному місці. Тоді виникає інша проблема. Є підлоги транспортування ложки, третя поки без синесників. Є 12 неходячих, їх треба носити тільки так. Є тільки 2 бригади швидкої допомоги і ще пожежників покладають. Тобто навичка провести швидке травмообстеження згідно голови, класно на того транспорту, крім сортування, класно на дошку, винести місце збору, підстелити якийсь, ну, українською мовою, западенською підсрачник, положити зверху цього постраждало, так, щоб йому нічого не доламати, потім піти знову винести. І іншого скласти, так, щоб лежали там рядочками для роботи наступних команд. Тому що вам буде класно працювати з усіма червоними, коли не знаходиться якось що? Один холодно. Але кажу, ця схема зіграла з вами рукову роль, тому що всі ви хочете носити. Це прописано в нормативних документах, а насправді це схема розрахована на стадіон. Тоді, коли колосальний потік поранених сортувальних не встигає всіх сортувати. Вони носять і носять, і носять, і вас треба по нормативу 60 секунд за початок сортування. Вони носять і носять. Зрозуміло, що не повинні що скласти їх на сірому майданчику, потім ви їх відсортували і здали якимось носіям хазівки, винесіть того туди, того туди, того туди. Ви питаєте, де взяти ресурси? На кожному стадіоні на Євро-2012 чергував спеціальний загін на цілі катастрофи. Я вмовив на 2 матчах, на 3 матчах
консультантом, приймаю сектуальним ділом з людьми силу великою, приходить там на матч, що вони постійно там жужжали, щоб я щось з собою не приніс. Але насправді це робиться тільки тоді, коли планується якийсь захід. Ця схема працює тільки на стадіоні, це тільки коли заплановано все наперед. Це дуже класно робити, коли ви плануєте медичне забезпечення якоїсь концертної програми. Там на Астрополі співачі коло, скільки там чоловік лазить? Чоловік, мабуть, 10 тисяч одночасно може бути на співачці, і там старають набирали швидкої допомоги. І воно можливо, що зможе собі таке дещо придумати. Але насправді в реальному житті цього, як правило, ніколи не буває. Тому сенсу їх виносити, зупувати нема потреби. Але тоді, коли є багато постраждалих ресурсів, мало в цьому є сенс. Милів. Червоні розкидані по території. Їх зрозуміло, що їх треба відсортувати на місці, потім оптимально їх знести до якогось пункту збору, щоб наступні бригади працювали вже безпосередньо на місці. Розв'язуємо такі види медичного структування. Вступне – це проводять працівники поліції і працівники пожежно-рятувальної служби. Вміють вони це знати? Мусять вони це знати, тому що вони приїжджають дуже часто першими. Вони виводять, приносять згодне ще важне і виводять тих людей, яких ще можна врятувати. За якими критеріями? Критеріями, які йдуть в ВВС. Якщо він непритомний, але дихає, він йде в першу чергу. Непритомний, але дихає. Непритомний, не дихає. Ніхто реанімацію робити не буде. Всі інші йдуть в другу чергу. Тому вони винесли непритомних, які дихають в першу чергу, а потім будуть інші. Але вогнище може бути зовсім по-іншому побудоване. Там може бути якась реальна небезпека, і тоді вони будуть рятувати тільки тих, хто знаходиться далі від місця небезпеки, кранів, їх водити. Але це вже є сумління пожежників і поліцейських, пожежники швидше за все. Тобто це вже їх там будуть вчити в них, і пожежники повинні цими знаннями поділитися з вами, щоб дати вам це зрозуміти. І вам, коли ви приїжджаєте другому, пояснити, що в нас така ситуація, що ми можемо, не маємо часу, ми тільки своїми скудними ресурсами виходимо тільки тих, хто знаходиться з краю і там щось димить, щось горить, там, я не знаю що. Ви повинні чітко розуміти, про що йде мова. Первинне медичне сортування робить сортувальник з цієї першої бригади, яка приїхала. Зараз ми робимо команди з трьох чоловік. Якщо ми раніше розподіляли, там один відповідає за транспорт, другий за сортування, третій за медичний блок і координатор, лікар операції тільки троє. У вас є водій, не медичний працівник. І ми робимо ще три команди, хочемо зробити ваших підрозділ прецедент, що це третя особа повинна не тільки триматися за парами, читати газету, коли ви ходите на виклик, вона повинна ще мати якусь клепку в голові з медичної точки зору. Це ідея, що ці водії стали медичними техніками, або коли фельдшер має водійські права, то надіть вам там. Водій по великому рахунку, класно, два фельдшери лікарів, коли можна гори перевернути, правда чи ні? То принаймні протокол АМС це три особи. Якщо у вас немає респіратора, який дихає на кожному дихального апарату, і коли у вас немає автоматичного дефібрилятора. Якщо ви маєте автомат і респіратор, то може працювати по АЛС дві особи. І інших варіантів не існує. Тобто треба заінтегрувати, поставити на рутинний пристрій, включити наркозний апарат, найпримітивніший. Наклеїти на дефібрилятора, включити голосовий інтерфейс, важно рідномовний, щоб він вами керував, тоді дві особи можуть надавати протокол, виконувати протокол. В іншому випадку вам не вистачає на це руку. Тому первинне медичне сортування – це поділ червоний, жовтий, чорний, зелений. Далі є вторинне медичне сортування, воно полягає в тому, що всі червоні повинні пройти швидке травмообстеження з ніг до голови, крім того, можливо, якісь дані аналізу будуть вам відомі, крім того, ви можете поміряти йому артеріальний тиск, крім того, можете встановити стан порушення рівня свідомості з шкіловим плазмом, на пульсі тупу світи і щось інше. На основі цього прийняти рішення по червоних. Працювати з ким в першу чергу. В цьому, на наш погляд, полягає зміст вторинного сортування. І евакуаційне сортування. Тоді, коли ви приймаєте рішення, яку лікарню вести, в лежачому чи в сидячому положенні, в супроводу, без супроводу, в першу чергу, в другу чергу, санітарним транспортом чи приїжджим транспортом. В старих радянських документах, які тупо переписують посвідчення, є внутрішнє побутове і лампотранспортне сортування. Це все, що я сказав, оце все крім евакуаційного внутрішнього пункту сортування фактично, а оце єдине, це евакотранспортне сортування, але воно в такому форматі стає зрозуміле, хто за що відповідає. Так,
пожежники виносять суптувальники скрізовень. Дуже важливою деталью, яка виникає у вас проблеми, ви можете в своїх регіонах вирішати. Коли приїжджаєте директор цієї пожежно-рятувальна служба, вам треба звернутися до керівника. Він візуально майже нічим не відрізняється. Там в тих на шоломі ровніка, в тих трикутниках, в тих квадратах. І так відповідь наш, хто з них є хто. І ми дуже довго гадали з нашими ДСНСниками, оказується, що керівник сильної пожежі може діти на рукаву пов'язку в КГП. Тому в Тернополі на цих навчаннях пожежники знають, що треба діти цю рукаву пов'язку. Але в регіоні, на спільних командах, що в тих навчаннях, цю проблему можете що? Елементарно вирішити. І саме головне те, що керівник гасіння пожежі, коли прибуває бригада медиків, ну це повинен сказати перше. Ваш доктор, чим ми повинні вам допомогти. Тобто ви повинні шукати там, де він є. Він побачив, що їде машина з пропускною мечкою. Він вже повинен націлити свою увагу на вас і вас взяти в поле зору, тому що він буде часто все відповідальний за ваше життя і здоров'я, як тих, хто рятує, тих, кого рятує, і тої бригади швидкої допомоги, яка приїхала. Чи поліцейський надавати, він несе за вас відповідальність. Тому коли ви страждаєте від впливу вражаючого чинника, тому керівник гасіння пожежі, це йому повинно бути тюрма. Так, медики працюють тільки в безпечній зоні. Коли приїжджаєте на виклик, ще нікого немає, або ви повинні всім людям зробити, бачите, там щось робиться. Сказати дві сакральні фрази. Перша сакральна фраза повинна людей заспокоїти. Його дружина йому зраджує, і всі інші, але ти будь спокійний, це не працює, треба сказати якусь таку психологічну формулу, щоб ці люди дійсно отримали надію на порятунок. Давайте цю формулу продумати. Дивіться, це все написано в книжці, що вам ви отримали, прочитайте собі, що це завжди. Тому просто всі рятувальні служби роблять все, щоб вам допомогти, але не врятувати, тому що ми апріорі всіх ніколи що. Не врятуємо, це суперечить взагалі самі ідеології медицинних катастроф. Ти сказала, тепер, будь ласка, хто може ходити, підходьте акуратно до мене. Якщо приїхали пожежники, цю місію повинні виконати вони. Приїхали поліцейські, цю місію повинні виконати поліцейські, якщо вони розуміються на тому, але ви з ними взаємодієте, ви їх вчите, знаєте, ні, приїхали, тобто ви ж ними і працюєте, тому питання те саме. Виникає велика проблема, що робити з ходячими. Тому що будь-який ходячий може щось спешно стати лежачим, але найбільшою буде проблема, коли ходячий, який був в зоні ураження, він бачив ті всі там понівечені тіла, він не то, що він може стати місячим, бо планка поїде і він там почне виробляти всякі дебоші. Тобто ці люди можуть себе поводити ну, не асоціально, там ще, а нормально. Тому це треба мати на увазі, що їм може бути порушено психіку. Коли перевіряється поліцейські або інші особи, можна замовити психолога з ДСНС, вони на це дуже гарно ведуться, виїжджають на наступки, тому що і пожежники ж дивляться ті самі тіла, і вони мають там як планка не вийти. Тому ця взаємодія буде бути дуже адекватна. Але якби там не було, ви повинні їх зрахувати біля себе, поставити спиною до місця ураження, відвести якомога далі, класно, коли заглядати їх в теплий поміч, їх чимось накрити, тобто коли їду на масовку, я маю мати декілька термопокривали, ще взяти декілька одіял з пожежної машини, тому коли буду їхати на масовку, я повинні мати декілька що? Ресурс. І цих людей треба навколо себе зрахувати, з ними почати що? Спілкуватися. Спілкування того, хто контролює процес, ну, скажімо, член вашої команди, пожежник чи поліцейський, або просто спроєння особи, для того, щоб був оптимальний контакт, це повинні бути очі в очі, так, будь ласка, і з тими людьми треба постійно, і ви постійно на 360 градусів дивитися, спостерігаєте з ними, хто як себе веде. Коли хтось починає тормозити, а якісь мають люди небезпеку. Ті, які мають, які дуже активні, які там панікери, ой, там все пропало, хочу згадувати від президента до прем'єр-міністра Моніки Лівінської і Папи Римського. Всі видні в тому, що сталося. Розумієте? Ці становлять небезпеку. Не менш небезпеку становить ті, які виражені психічний шок, каже, сядьте, будь ласка, він стоїть іде протилежний бік. І ті люди, які є тихі, от він сів, він курить сигарету. І зараз їх докурить, і якою буде реакція номер два. Він може вас відбити, все ж завгодно може бути. Тому ці три категорії людей становлять в цьому плані найбільшу небезпеку. Ви повинні на тих людей націлювати увагу. І коли ви бачите, що хтось в вашому середовищі знаходиться в тої категорії, треба якимось чином з ними вступити в якийсь контакт. Панікею дуже гарно вилукує стандартна фраза. Якщо, скажімо, це йде партійний мітинг, то з якої ви партії? Давайте я вас фотографую. І вони зразу свою ту панічну активність
дуже часто, ну, натура така, вони зразу їх припиняють, десь собі зникають, взагалі ніби там і не було. Тому треба з ним вступити в контакт, але краще на це питання будуть відповіді вашого психолога з СНС, які знають. Але це загальна формула така. Або навіть якщо є просто людина, то я прошу, ви їх посадили, так, ну можна мені допомогти, так, але ви все будуть питатися, побудьте з ним, поступуйтесь, і ви на щось говорите, бачите, що ситуація, ну, тормоз, давайте помолимося. От чи наш для християн це сама класна форма медитації, релакс і тралі-валі. Ви собі можете 5 разів під 10 разів вздовж поперек молитися. Наскільки доза алкоголю, тепло, тепле пиття. Тому до сенесників будь-яку психолога завжди є термо з гарячим чаєм, завжди є іконостас невеличкий, свічку можемо запалити. На все там, що завгодно в плані того, щоб цих людей тримати під контролем. Але будь-який зелений має право взяти і піти. І ви не маєте права його що? Стримувати. Навіть якщо піде Бог не щить там загине, це вже є не ваша проблема. Він зробив такий вибір. Але якщо ви бачите, що в мене явні психічні порушення, повинні прикласти зусиль в межах свого ресурсу, щоб його що? Зупиняти. Зупиняти то, ті розбіжуться. Тому тут треба постійно приймати вибір, з двох зол вибирати менше. Так, порозумілися з керівником гасіння пожежі. Це вже ми з вами зрозуміли, що сталося. Тільки постраждали. Це безпечне місце, щоб організувати медичний пункт і скерувати рятувальники, які виносять людей з місця враження до вашого сортування. Так виглядає загальна схема, коли вогнище є небезпечне, без потреби до контамінації. Щось горить, в підвалі вибух стався. Є зона небезпечна, є зона, де проводиться медичне сортування, є зона надання медичної допомоги, є зона транспорту. Це схема може бути формалізовано ще такою картинкою. Бачите, є небезпечне вогнище, пожежники виносять хвильово один за одним постраждали, вони ж теж не мають 10 рук, вони сидять по одному. І це супер. Пожежник виніс, зупинився коло власного ноша, не треба ніякого сірого майданчика, чомусь не є зразу розвертати сірий майданчик. Нафіга, він потрібен тільки на стадіоні. Ми зупинилися, провели процедуру медичного сортування і відправили до той майданчик, який потрібно. Фактично ваша проблема – це виділити червоних, жовтих і констатувати чорних. Це найбільша проблема. Якщо взяти такий мультик, ви знаєте, де розуміти ключа. Я раз показую, багато хто вже його бачив. Є небезпечне вогнище, керівник гасіння пожежі. Пожежники виводять ходячі всі. Десь їх скеровують зону, де можна їм надати якусь допомогу на рівні до медичної допомоги, за можливості на пожежної рятувальної. Приїхала перша бригада. Лікар-координатор, фельдшер сортувальник, другий фельдшер організує медичний пункт і водій умовно відповідає за транспорт. Але якщо наступні бригади приїдуть по зоні, як коли, то цю місію може виконати ваш водій. Йому що треба? Розвернути умовно десь дві точки прийому червоних і жовтих. На старті занести туди все, що майно, а якщо прийде наступна машина і підлежить просто і що? Запаркує, скаже, будьте тут і викличе їх до червоного майданчика. То спокійно в бригаді з трьох осіб цю місію може виконати що? В принципі, одна людина. І від паркування наступних автомобілів має залежати взагалі, чи ті машини світом роз'їдуться. Дуже часто буває так, що машина стоїть під тим кутом руху і воді починається гапли. Тому, як правило, цієї місії буде називатися людина, яка сама вводить транспорт і розуміється в радіусі повороту автомобілів. Не один раз вже було так, на навчальних, коли це роблять так, а тяпля, потім всі машини стали і коло, тоді починається там задніх, і передніх, далі сюди, або ти туди, і так далі. Коли приїде, таким чином домовляється з пожежниками, що всіх виносить до сортувальника, він сортує їх на три великі групи – чорних, жовтих і червоних. Коли приїжджає наступна машина, вона працює вже безпосередньо де? З червоними, і вже там, власне, починається класичне вторинне медичне сортування, тому що маючи трьох червоних, блін. Очевидно, всіх треба обстежити, потім, виходячи з тих результатів обстеження, треба віддати даний пріоритет. Ми з медицинських нормативних документів запропонована американська система START. Ця система в своїй основі, якщо ми зелених вже немає, залишилися червоні, вона в основі підрозуміває акцент на явність дихання. Тобто, коли ви маєте людину, яка не подає ознак життя, а там не кричить, не плаче, не стогне, не ходить до неї підійти, то слухайте, чи та людина що? Дихає в тому положенні, в якому ви його зустріли. Ну, зобразили ранено. Як кажеш, так немає значення. Я хочу так і лягати. В американській системі старту хочу так. Я повинен до нього підійти і послухати, чи він дихає.
Якщо він, на мій погляд, не тихий, як він забезпечити покійність дефенішників? Як такого положення забезпечити покійність? Його треба перевернути. Його треба перевернути. Щоб голова дивиться в цей вік, якщо перевернути туди. Протилежний. Показувати чи рухаємося далі? Щоб перевернути постраждало в такому положенні, коли лежить, можна на час. Ну, він, так, скільки це піти час. Так ось, я не знаю, ну, йде, класка, рідко, класка, голова на постину, знайти важене, і скло, давно так, право, і було якісь, і спробувати, виходячи з його маси, що зробити? Старе, перевернути. Коли я поклав на спину, затримований пацієнт, я повинен вивести, що? Не, не шинати, це як робити тут, якусь період. Інакше я не вивезу. Тепер слухайте, чи не що? Але вони з попередньо положено. Виходячи з ситуації в кар'єру, можете просто взяти такого на доступ, що зробити. А якщо бачите, що він лежить і в нього на кілька що рухається, то не треба його зачіпати. Тобто ви переважаєте, що він дихає. Далі, якщо... Стань, будь ласка, дякую. Якщо він дихає, так, наступна тіла частота, то на 30 менше 10 вважається патологічним диханням, ми це знаємо. При такій частоті він стає червоним. Якщо він дихає нормально, майже 10-30, тобто будемо вважати 2.5 дихальних рухів за 10 секунд, це нормальне дихання для медицини катастрофи. Супер. Якщо він дихає 1 або 6, дихання ненормальне, червоне. Як дихає 2-5, ми потім все не стане перфузії. Система стала пропонує два варіанти. Визначимо не класичний пульс на правій. Встань. Молодець, подав три пальці. До речі, дуже часто і медики роблять це в звичайному варіанті. Він студент, але то аплодують. Перекрещений пульс на предмет є або нема, або капілярне наповнення. Знову ж таки, дилема, як визначати. Значається так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, але вас визначати капілярний пульс, я би не стався так, його визначав так. Чи може і не цікаво. Насправді, тому очевидно, система пише або-або. То треба зупинитися на чомусь одному, що для нас всіх підходить. Ви зараз як експерт скажете, що вам підходить з того всього найбільше. Зрозуміло, що периферичні пульси. Особливо, коли людина не влучена, і там не жінка похила віку, бо у них тоді там все так. Відкривається за штукатурою підшкільною підкривиною, низький тиск, і там мало-мало що чути. Але насправді, послухали, що периферичний пульс є при нормальному диханні, а тоді ж американська система STAT попробує визначити рівень свідомості шляхом, виконати просте дуже підніми руку там, чи щось зробити інше. І тоді ми диференціюємо жовтий, хто має стабільне дихання, перфузію, виконує жовтий, але може ходити. І червоний, в кого цього всього немає. І ще така цікава фішка є по диханню. Якщо людина не дихає на наш погляд, забезпеч прохідність. Якщо почав дихати, тоді червоний. Не почав дихати, не до врятування. А мені дуже подобається польська фраза «не до врятування», тому що якщо б ми були один на один з тим пацієнтом, ми ще могли б його що? Врятувати. Тобто ми говоримо про те, що не до врятування в даній конкретній ситуації при дефіциті наших можливостей. Це треба дуже спогадно акцентувати увагу. Я дуже люблю робити цю фішку таку. Все, будь ласка, десь сіни. Вона не дихає. Я до неї підійшов, бачу, що вона вже апріорі дихає, ніж таки непрохідні. Я голову вправну розумію. Вона зразу вийде. Що? Вона зразу стоїть кулі. Червоно, вона не дихає, почала дихати. Тепер вона проблема, а як забезпечити стабільність дихальних шляхів? Я тоді кажу, що потримаю, будь ласка. А якщо в мене немає ресурсу, я повинен переложити стабільне положення. Не буду за браку часу, власне не буду, але так покласти треба, щоб неї не забити, як кажуть. Ну, вроді все класно, але так якось воно брум, не йде. І ось, чим старше зараз пропускати, є ціла низка ситуацій, коли ми апріорі вважаємо, що родина є червона. Ми таке симулювали, якщо ви пригадуєте, то руками це Подільському. Там масовка була така, що локомотив наїхав на мікроавтобус. Причому стоїть мікроавтобус, так, рачки.
і локомотив на нього не їхав. В тому мікроавтобусі є зразу при вхідних дверях три трупи, один вилетів через вікно, і ще троє чоловіків свободні, які вроді там живі. Ззаді. То це апріорно. Три трупних з боку. Так, і там попробує на них дістати. Тобто, якщо ми маємо половину постраждалих в транспортному засобі трупи, то інші постраждалі апріорі які? Червоні, не треба там довго гадати. Якщо ми маємо затиснутий водій або пасажир, наїзд, падіння з висоти понад 6 метрів, завал, вибух опік більше 20% поверхні проникаючих, поранена травматична ампутація. Тобто ви можете, виходячи з того, що ви маєте, зразу віднести цю людину до тої категорії. Навіть якщо він гарно з вами говорить, там не визначаючи інші показники. Тобто для вас є апріорі театром в подальшому наданні допомоги. І ще в 2008 році ми вперше використали такий структуральний талончик. Ми його просто тупо переклали з Малопольського воєводства, столиці Краків, розроблений в Львовському університеті. Ми їм дуже хорошим проєктом, Аркадій Шевчосом. І вони зараз не користуються, поляки про нього трошки іншу систему. Інший талон, я вам покажу пізніше, він в мене всі голові, але був талон, там щось на ньому було, дуже просто користуватися. Потім з кривком туди звертались. Думала, це відомий вам талон, який виглядає в оригіналі так. Ну він такий мутний. Тобто він на 10 хвилин у формі. Щодо формі, в первинному сортуванні він не оформляється. Я не оформляюся. Але тут треба так. Підірвати оцю червону смугу, бо він був не деконтамінований. Це означає, що він не був в зоні термічної реактивної. Але якщо він був в сезоні, то ви взагалі з ними маєте право мати контакт, якщо він був не помитий перед тим. Бо інакше ви б того пацієнта повтікали, і йому би той того що? На, візьмемо собі в кладах води, бо я ж тебе пусти, що ви здомінований. Тобто звідси якась ідея була на старті трошечки не для того. А тут треба було відірвати одну таку, от він тільки один сектор, так зелений, так? Да? Ну класно, залишається цей талончик на пацієнтові. Це залишається в сортувальні, то вони все мають розписану нумерацію там від 001 до там мільйонного, і все нумерація єдина в Україні. Тобто один регіон отримав одні номера, другий інші, тільки міняється, бо номера можуть бути ті самі, тільки якщо там бригади, серія, область має свою серію іншу. І це собі я накопичую, потім віддав координатору, і вже можна порахувати, скільки пацієнтів. Бо дуже часто після масовки, потім 4 дні рахую, скільки було пацієнтів. І дзвонять, ДСНС тільки сказав 13, медики 12. Лікарня поступило 10, а це двоє ділися, ніхто не знає, на сьогоднішній день. Це буває сплошь рядом, це вроді так якось трішечки цьому допомагає. Тут ж прикольна система Молдови. І молдаванська система, молдовська, вибачте, система, бо їде молдовану у Тернополю. Каже, мені треба на східний масив. Не знаю, там протилежний бік, дякую. Це не про мешкання, це Молдаві, про Молдову. Так. Вони придумали талон, де є сортування догоспітальне і госпітальне сортування. Я це опускаю. Мені дуже цікава їхня система медичного сортування. Зверніть, будь ласка, увагу. Як даних не забрали, вони стартують з рівня свідомості. Що людина притомна, ну, притомність, людина притомна розуміє чуту, сказану або писану мову. Притомний розуміє мову. У нас в світі прийнята вербальна теорія свідомості. Якщо він розуміє мову, значить він притомний. Ти не чуєш структикула долю. Структику, він розуміє. У нас тут був випадок, коли операція на відкритій хронікліці і торакальний хірург під козочкою серця зупинилося від механічного подразнення. Тоді він кричить зразу «Делібратор!» І там якісь ті делікатні ложечки йому дають, він зупиняє серце, серце починає працювати, а потім бачиш, що пацієнт чистосинів. А чому? Тому що поприцілі одна резетка. І медсестра підійшла до дістатительного наркозного апарату резетки і стимулювала дефібрилятор. Ми була команда дефібрилятора. Цей хірург мені розповідає, каже, зранку до роботи, не знаю, чи в нього там мозок лишився, чи не лишився. І той лежить там пацієнт. Кажу, Петро, спрототурні. Все нормально. Наш працює. Тепер гляньте, якщо пацієнт не ходить, але притомний, він апріорі стає яким? Жовтим. Цю систему використовують в армії. От непритомний, от приїхала машина з пораненими, хто може тут там з відповідною не зовсім нормативну лексику, щоб вийшло з першого разу, може, підніміть руку. Підняли руку. Всі вони що? Всі вони притомні.
Але воно вроді так, але людина може бути притомна при хибних показниках перфузії і дихання. Ви це знаєте краще за мене, ви це бачите кожного дня. Бувають такі випадки? Тому, щоб не прокалити, от добре було б поєднати. Це перший варіант притомності, другий варіант з показниками дихання. І цей варіант притомності списується нашу систему всієї BCD. Тому що ми проходимо, все одно кажемо, ви мене чуєте, зараз все гаразд. Гей, ви мене чуєте, не реагуєте, тоді реакція лебідь, бо ми скрилі та випу. Тобто ми все одно ізначально хочемо з пацієнтом що зробити? З постраждалим, за голову дрити. І тому очевидно, систему сортування треба перше поставити високий рівень свідомого, вербального контакту. Ми так поізвращались над тим всім. І, до речі, в цій системі є фіолетовий варіант. По критеріях це пацієнт, який непритомний, якого частота дихання менше 10, більше 30, тобто патологічне, але в нього немає пульсу на сонній артерії. Отак Молдова не придумали, фіксували. І потім є низка діагнозів, при яких діагнозах це є сірий. Я зараз діну окуляра зачитаю хоча б один абзац. Тобто ви побачили пацієнта, і ви вже знаєте, що є травма яка? Несумісна життям. Тяжовий ушиб головного мозку і проникаючого лінії черепа з масивним розрушенням тканей головного мозку, супроводжуючися вираженим нарушенням функції життєвого органу. Перше, що півчерепа немає, як президента Кеннеді 53-го пострілу, і мозок гуляється по асфальту, зрозуміло, що він ще більше дихає так. Там дихання через торкс, так? Зрозуміло, що він що? Не живе. Наскільки з реанімації просто двох попечених, 100% опік, аж статеві органи пугалися, і в пальці нігті позвати завпали, в пальці точно як рати ці всуні, коли ви її смали до ринку. І воно вже було дихання. Часто глибоке дихання, зрозуміло, що там вже гіпокапнія, сумасшедший вже на відподі за 4 години помер. Але ще він дихав 4 години, розумієте? Тобто тільки по одному баченню 100% опіки, таке дихання, він чує, що не живе. Ми це пропускаємо? І ми говоримо, так, це наш український талон, це ми пропускаємо. Так, це ми пропускаємо за браком часу. От інший сценарій, зараз ми підійдемо до нашого плану. Інший сценарій це сценарій у випадку стрілого. Місце безпечне, і є червоні, жовті, зелені, всякі різні. Коли ви приїжджаєте мужики виїхати на територію, у вас є двоє або троє. Один займається медпунктом, як координатор, взаємодіє з пожежниками, доповідь диспетчеру обов'язково. Ви маєте ситуацію. Першим ділом про ситуацію там вивезти зелене, пообіцяти, що їх їм всім поможуть, тоді треба з'ясувати реально, що постраждали. Тому перед тим, як сортувати на червоне, жовтих, зелених, кажете, Вася, ну побігай тут, з'ясуй. І він просто входить. І всі, особливо, коли транспортний засіб, треба розглядати і. Ми дуже часто робимо такі навчання в Тернополі, коли на задньому сидінні є дитяче кисело, купа забув барахла, а дитини нема. Ну, націлюємо, що десь має бути дитина. Коли добре тобто все порозгрібають, вони десь на дні на полі позадуть дитину, бо дитина вилетіла чи на піввідбиті двері, вона там валяється в брові. Тобто ці всі речі, тобто Вася пошукає. Він буде, що я знайшов, до нас постраждали з них, щось говорить, щось мовчить. Дуже не доповідь диспетчер. Має стільки говорячи, стільки мовчати. Це вже як мінімум треба ще додатково 5 бригад умовно такої допомоги. Хай шукають. Коли буде наступна бригада? Бригада буде через 20 хвилин добре, бригада буде через півгодини, гаплива. Це виходить, що ви будете чим пізніше приїжджають бригади, то ви працюєте в режимі менш наближеної до лікарської. Чим пізніше приїжджають бригади, тим рівень ваших знань, ваших навичок і вмінь має все менше і менше, і менше, і менше. Значить, у вас вимагає ресурсу і розповідає чіткої мети. Не треба бути богами в цій ситуації, врятувати висвіт, бо ніколи тільки ти поможе. Три системи, поставив три системи. Є три аполи знеболення, коло знеболення. Є там чого ще, зробив це чого ще. І я в цій ситуації пріоритетно, коли потім будуть появлятися інші люди, і виносити пункти збору, щоб не ходили друга, третя, четверта бригада, не збирала їх там по полю. От ситуація була по Снилу. Знову ж таки, історію Малчеви. Тут сходить доктор Елішевський. Я десь його бачив, приїхав з Києва, центр медицини катастрофійно розрібав Снилів, ну до сих пір, я не знаю, як воно було. Я знаю, що там чергували дві бригади швидкої допомоги. Все це там було розкидано, є рік-відділ, ми раз його бачили. Ну, теоретично можна було б розподілити це на декілька секторів. Із тих 8 чоловік медиків, один відповідає за транспорт, один координатор, один медпункт, один працює зеленими, а 4 можна поставити на сортування. Тобто треба мати було з собою достатньо сортування в талоні, щоб ходити по території і їх сортувати.
ват. І вже наступна машина працює безпосередньо з зоною пораження. Які можемо давати види допомоги в ході сортування? У цьому нормативному документі МОЗівському там під час первинного медичного сортування. І ось тільки. То все і бред це ви купили. Тому що в ході сортування, в цьому форматі, коли зона назвала, коли ви працюєте на місці події проводити сортування, можна тільки забезпечити прохід із дихальних шляхів. І можна тільки зупинити кровотечу. Значить, якщо я йду на сортування, то я собі мушу мати розгрузку, яку я покладу. Ну, військові дуже люблять носогорлові повітря проводи, а насправді ви любите ротогорлові повітря. Тому що ви реально знаєте, що коли поставили ротогорлові повітря проводи, він нам пив язик. А носогорловий – це коли я вже стікаю кров і не встигаю собі щось надати, я собі взяв, ніс поставив трубочку, їх набіг. І вирубився. Я лише зашую, тому що в мене дихальні шляхи будуть що? Прохідні. Це промови, якщо я не втратив дар до свідомості. Тому, очевидно, я маю мати собі контакти кровотокових трубок здорових, тобто їх маю декілька штук мати. Правда, чи ні, для того, щоб зробити ту місію? Або інший варіант забезпечити покліс, перевести стабільне положення на боці. За браком часу перевертати я не буду, бо ви це всі чудово домали знати. І зупинка зовнішньої продачі, мега велика, цікава дуже проблема. Сьогодні було з доповіді військового службовця, який Америка. Чесно кажучи, в мене деякі нюанси, я не хотів задавати питання, бо це кандидатська дисертація, готується до запису, бла-бла-бла-бла. Про бутерфанол забули, що на початку АТО, тому що він був знятий з реєстрації за 5 років до початку антитерористичної операції. Ті 5 тисяч ампул, які поїхали в зону АТО, це просто тупо лежали на складі і були відтерміновані. Більше ніфіга. В Збройних силах не було, тому це, що не встигли утилізувати, віддали в зону АТО. А коли бутерфанол зняли з реєстрації, власне, на лікарні фармакової працює людина, яка входить в склад фармкомітету на всіх новинках. Я тоді дзвонив, він обласний інститут до військової медицини, кажу, люди, що бутерфанол зняли, що буде до війна, а там що-то так-то, де-то було неінтересно. І зараз пані Юрія Квар виробляє нам морфін. Чомусь цей товариш про морфін нічого не сказав. Якщо морфін пригнічує дихальний центр, то Юрія Квар вважає, після проведених доклінічних випробувань, що дихальний центр буває менше. Він буває розфасований в стандартні ампули двохмілітрові, одночасно є набраний шприц, так і ці ін'єктори для стоматологів. Тому, очевидно, коли ви йдете на масовку або своїх на машині, на буфін повинні мати. Але його немає в 101-му наказі. Я вхожу в робочу групу по реформі 101-му наказу, там керівники центру дали якісь рекомендації, сьогодні Тимошенко буде 5-й годині, то я з керівників можу навіть запитати. Тому на буфін для масовки буде бути обов'язково ваших розгрузках. І коли чим більше масовка, то наступна бригада повинна забігти на склад аптечника, на швидкі, і взяти там, скільки там вони, 20 чоловік, не взяти 10 ампул на буфіну. Ну, використовую, добре, не використовую, не треба. І потім тупо всім, от ви не маєте, що робити там. Є, значить, тупо всім червоним, що я половину на буфіну, то, щоб, значить, там навіть пройдешок. Що стосується масивної зовнішньої кровотечі? Кровотеча може бути з кінцівок, кровотеча може бути вузлова. Пахвинна, невинна, пахвова і шийна ділянка. І будьмо любязні, а вас часто на все нема, бо там ще дуже багато людей. Ми говоримо про тампону, ванне рани. Я не розумію, сьогодні прозвучала фраза «дуга пов'язка». Шийна дуга пов'язка. Нормально. На пахову ділянку накласти дугу пов'язку. Я того не приймаю. Або на пахвину ділянку накласти дугу пов'язку. Її треба за тампону вати. Але цей факт, що має значення не склад хімічний того, чим ви тампонуєте, а тугість тампонування, це дійсно має значення. Повинні зробити тиск. Ми коли з керівником, в нас є центр лапароскопічної хірургії, ми і зрощалися з жіночими тампоксами. Хочете розкажу я? Ну не то, що ми там неправильні, а то, що ми ідею сповідували. Ми взяли жіночі тампокси, має в зоні напівпроникну оболонку. І цього вадку, що всередині, змочували гіптозаном. Тут назад і зазвужити. Другу вадку білою глиною, а третю вадку м'як. І ми маємо цих свиней, які вже там зібрали дві нирки, зібрали жовчні, резакції печінки, повирізали всі кішки, що там було. І вона вже її виносить на козі в стенарне, що там просто загинуло цю тварину. Чи вводять за строку. Ми тоді почнемо її різати стегнові вени. І тампонувати тими речами. Затампонували, то мусиш ще 3 хвилини, що? Потруємати і тоді постерігати. Ефект в цих трьох випадках був однаковий. Тому і з Афганістану описані випадки, коли теж була розмова кровотеча, то двоє солдатів видавали один шкіп ножем різав штангу на полоски, а другий ту штангу ще запихав. І
коли ми проводили чемпіонат в Тернополі раз, три роки назад, рівному два і Тисовець три, з команд, які були на цьому етапі, була Лозова Кровотеча, 100% команд не вміли допланувати раду. Є така фура американська з Соліком, вона продається на 2500 доларів з трьома дирками. Зараз ключ її виливає сам. Просто треба купити Соліку, забутити, зробити сердечний за якийсь кусок бруска дерев'яного. Розсвітті, щоб там була рана, і там глибині засимулювати судинку, щоб її можна було побачити. Ми маємо зробити так, щоб на її кров буде реально витікати. Це все рішаємо в наших Україні, але якщо немає такого манекену, навчитися пропонувати, це як ці роблять, ну, на сцені ж там, фокусом. Але якщо там, ви можете щось зразу запропонувати, але три хвилини тримати, ви що? Не маєте часу, тому ви повинні подбати про ресурс, який ви можете вибрати. Тільки пропонується напис на завтра банку. Що пропонується? Чи ходить? Так, зелений. Не ходить. Чи виконує просте доручення? Тут при проханні, якщо людина не доповіє ніяких можливих життя, ви повинні, або навіть щось там мечить, рухається. Де ви навіть що йде, або не допомога? Підняв праву руку. Підняв. Значить він притомний. Він може йому там цей голосовий апарат не працює в силу якихось пошкоджень, руку підняв, він вас зрозумів. Тобто, якщо він так, то він же мав би бути по молдовській системі яким? Жовтий. Але ми цю систему вплітаємо в американську систему старту. Тільки хочемо, якщо він підняв руку, запоглянути, яке в нього є дихання. Тобто ми тоді з'ясовуємо протягом 10 секунд, яке в нього є дихання. Якщо у нього дихання менше 10, більше 30, це який? Червоний. Якщо у нього дихання нормальне, все-таки давайте послухаємо нього пульс. Тобто я 10 секунд потратив на дихання, плюс 10 секунд на пульс. І я твердо переконаний, що може бути або жовтим, або червоним. Якщо ж він не виконує просте доручення, тобто якщо людина виконує просте доручення, вона може бути або жовтою, або червоною. Якщо вона не виконує просте доручення, вона може бути або червоною, або чорною. Тепер давайте відіфференціюємо червоний і чорний. Ляж назад. Так і ти лежав. Я не буду його двічі визначати дихання. Завтра попробую забезпечити йому прохідність дихання штуки. І тоді буду визначати, що ви тратите два рази час, як цього пропонує американська система старту. Тобто я, очевидно, я зразу переверну в то положення, він собі лежить. Я підійшов, перевернув його в то положення, яке мені потрібно, і засував, чи він дихає. Я вже економлю 10 секунд. Але якщо я забезпечив прохідність, засував, що він дихає в цьому положенні, то я відношу зразу до категорії червоно. Якщо він не дихає, це забезпечує хідності, він зразу стає чорним. Що не зрозуміло? Все зрозуміло. Ваші мої коліки, по сортуваних салонах. Я зараз сьогодні на екран. Ми в первинному медичному сортуванні ці критерії сортування вивели зразу саме верху, ну, логічно, дивишся зверху вниз. Так, саме верхньому ярусі критерії сортування. Це шпора. І ми будемо вас просити, що коли будете проводити первинне медичне сортування, візьміть з собою ручку, і на цьому сортувальному автомоні при первинному сортуванні поставити тічку, на основі чого ви прийняли рішення, що він такий, ну можна вгадати легко, червоний, жовтий, жовтий, фіг, яка фіг. Нас цікаво, щоб ви поставили ту галочку, хто буде сортувати на первинному етапі, і щоб ви переконали, тому що ви зробили, ви ушли, залишається ваш представник. Ми ще коли десь рахуємо ваші баги. Тому що це пасовка, це не АЛС, розумієте? Ми тоді піднімемо талони. Може, ви спросили зробити йому вторинне сортування? Там щось весело, що понаписували, там якісь лічні знаки. Розумієте, це теж цікаво, це ваша робота. Тобто виграє той, хто зробить більше якихось дій. Але не так, як деякі команди. Значить, треба діти поїхати рано в термопокривало на горизонті, він кинув упаковку термоковдри, пішов далі. Це всі появи діли. Вони фіде подібно. На масосі в мене були. Все в режимі, я сьогодні говорив вам про правила змагань, ми будемо робити все в режимі онлайн. І суддя перед командою час старт вам скаже, що ми сьогодні там інфузію імітуємо, або якщо буде манекен, де буде реальна вена, яка витікає потім в баночку, ні, ми не імітуємо, ми реально
вводимо. Але якщо ми ситуацію вводити якісь медикаменти, це протоколі ЛС, адреналін, міодрон і так далі, вибирати ампулу з розрощеним, ну ні, зламати, набрати, але це суддя скаже перестати, набрати шприц, розвести фізичним розрощеним, то сумається мати 10 автос. Покласти, а м'ядро треба розвести 20-ту, або адреналін можна болісно вести, але тоді треба, що зразу певно відкрити кран і підняти флакон вище. Тобто це повинно бути бачено, якщо ви цього не зробили, то тих балів за адреналін що? Не, якщо там 5 балів за адреналін, то будь-що він бав, що в принципі знаєте, що треба адреналін, але ви його не ізрощено застосували. Так, значить це ми пропускаємо. Картка дитячої вагітність там інше далі. Важливе значення медичного сортування має загальне враження про пацієнта. Ви до нього наближаєтесь, ви зразу можете зробити висновок, з ким ви маєте що. Справа. Чоловік, жінка, дитина, не дитина. Зрозуміло, що ми червоним жінками, червоним дітям віддаємо більшу перевагу, чим червоним не жінками, червоним не дітям. Будь-яка жінка може бути потенційно що. Вагітною грає там фізичну особливість організму, має слабший, там бла-бла-бла, резистентність, таке все інше. Це раз. Далі, калюжок крові є нема, значить ми зробимо про силу другого травму. Якщо вже претендент на що? Найгрусний претендент на червоний. Можна просто? Так. Поводу, якщо я нахожу пацієнту, вижу зразу признаки насильної недоторканності. Но он лежит на животе, я не вижу то, что там у меня. Приоритетом является остановка кровотечения или сначала... Я думаю, что приоритет у меня остановка кровотечения. То есть априори вы зупиняете кровотечение. Так, это принцип тотичной медицины. Мы сразу зупиняем кровотечение, больше всего рисовывать, чем дыхает. Бо якщо ви дотисовуєте чи будинка, він може втратити ще більшу кількість крові. Це дуже просто пояснити. Оце критерії первинного медичного сортування. От вийдуть. Може проходити самостійно незначні пошкодження. Стан свідомості не може виконати пусте доручення. Дихання там триває. І звуку ще є вот такий прозаражений детонтамінацію. Ви дали чисто номінальний як документ, який засвідчує, що тим пацієнтом можна працювати. Якраз ви тут нічого не поставили, чи апріорі що? Чистий, якщо тут щось поставив, звичайно, що він був десь, але вам його помити віддали, бо в інших порядків вас в житті не може бути. Далі відривається рідонітолог, всі вони пропорфоровані. Тобто це все відривається реально. Зрозуміло, що зеленого ми нічого не відриваємо, жовтий відриваємо зелену стрічку, червоно відриваємо жовтий, зелений, чорний відриваємо всі. Ні, все. Ні, поновіть, а тут ми відриваємо все. Далі, коли ви сортували, бо коли ви сортували координатор, що у нас є 5 червоних, 3 жовтих і 2 чорних, 2 зелених, тоді вона повинна знати трубочку, повторити, позвонити в центр медицини катастрофи, мені другий раз сказати, що я маю. Перший раз доповіла, що я прибула, мене стільки постраждали. Другий раз доповіла, що мене стільки постраждали, є вже такі категорії. Це проблема центру, скільки вам прислати. Ваша задача, коли буде наступна бригада, за який період часу і за якою послідовністю. Хоча швидше період бригади, то майже пацієнти мають шанси на врятувати вані. Далі, коли ви вже все зробили, починається робота з червоними. Зрозуміло, що треба глянути характер пошкоджень і відмалювати. Особливо, коли опік дуже класно, ви собі зразу взяли, заштрихували частину тіла, і візуально можете оцінити площу, площу пошкоджень і по відповідному мінусу розрахувати, скільки йому там треба червонувати. Далі у нас є зіниці, а не сатурія. У нас є однокружник на моторах, теж це можна замалювати. Зрозуміло, що в цьому випадку ми будемо робити курс губної квітки, і те, що ви будете фунтувати, так і запишете на розвороті в перелік маніпуляцій, які ви використовуєте. Далі вторинне медичне сортування. Коли вже після сортування працюєте з ним, тут же треба цю карту реально заповнити. Пишете реальний час, той, який буде у вас на конкурсі. Не треба нічого. По шкалі Фонгаза ви оцінюєте, ми продумуємо цю систему, як його оцінити. Частота дихання, пульс, артеріальний тиск. І далі вище є шкала, яка вам дозволить вибрати пріоритет постраждалого. Це є одна з модифікованих шкал травм. Мовиться про що? Якщо пацієнт має по шкалі Фонгазу 13-14, якщо в нього частота дихання 10-29, і якщо в нього систолічний тиск 90 і більше, він набирає 12 балів. Тобто у нього пріоритет третій. Якщо хоча б по тих критеріях, трохи які назвав, він не добирає одного бала, в нього пріоритет другий, якщо він добирає два бали і більше, то в нього пріоритет перший. Може бути так, що всі 5 червоних мають перший пріоритет. Може бути. 100%. Але ви далі з ними працюєте, виходячи з наявних ресурсів. Треба 7 капок, маєте 3 флакони при системі. Капайте тільки 3. Вже принципово значення не маєте, кого з тих 5 вибрати, бо не існують критерії потім. Ну, що там подивився до очі, там, може він там якийсь атлетичний, може він там, я не знаю, бомб. Я не знаю,
чисто суб'єктивне ставлення пацієнта. Але перед сумлінням ви праві, ви зробили все, що могли, розумієте? Оце я шкала, про яку я говорив, визначення пріоритету повторного сортування. Далі координатору я не стих розрахувати лазерів картки, де координатор записував, зробив довільно буде так писати, скільки червоних, жовтих, ну є, можемо по форму, така форма в мене є розроблена, можливо, вона не є, що ти не розможеш. Координатор це повинен мати і записати в свій планшет ці всі речі. Далі проведення лікування маніпуляції, час препарату маніпуляції, дата, місце введення. Далі ми взяли такі дані, особисті дані про постраждалого, якщо це можливо, прізвище, телефон, адреса, увага, на тіє хороші ліки, алкоголь. Алкоголь таки в січку поставити, що так є. Транспортування, черга, лікарня, лежаче, сидяче, супровід. Обов'язково номер бригади, обов'язково піти з того, хто все це робив при насортуванні, тому що це несе персональну юридичну відповідальність. І так виглядає сортування того зеленого, виглядає жовтий, червоний і чорний. Крім того, ви отримаєте ще анкетки, на які несе відповідь і скажете, як воно вам працювалося. Добре? Якщо це буде добре, то ми тоді треба бомбардувати Міністерство охорони здоров'я України для того, щоб ці талони впровадити в життя. Крім того, кожен з вас буде мати в додатку до цього талону змогу написати, що ви хотіли, щоб було не так. І всі ваші побажання будуть зрадити. Тобто у нас така зразу наукова і цікава, і весела забава. Тобто це все є гра, це забава, і тому ми то отримали задоволення. Амінь. На вторинному структуванні. Тобто ви спочатку ви відірвали длинний тумон, але поставили тут галочку, на основі чого ви брали прилипки, чи червоний, жовтий, зелений, чорний. І чіпили там, то що не будь, ну? Припервинно. Тобто при вторинному структуванні, як ви працюєте, заповнити, зрозуміли? Тому візьміть ручку з чорним тонким пером, якщо ви маєте організовувати зі собою окуляри. Десять чоловік. Можете допомагати, так? Будь ласка. Звертайтеся.